Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Мистецька палітра». У ці зимові лютневі дні ми вирішили подарувати вам трошки тепла, трошки хорошого настрою. І саме для цього ми запросили в нашу студію людей, яких я вам зараз з задоволенням представлю. Якщо говорити так коротко, то сьогодні у нас гостює Чорнобаївщина на чолі з селищним головою селища міського типу Чорнобай Аллою Олексіївною Мірошниченко. Алла Олексіївна з цими чудовими людьми, які знаходяться у нас в студії сьогодні, завітала не просто так. Саме сьогодні народному аматорському хору ветеранів праці «Житограй» виповнюється 4 роки, тобто до певної міри іменини. І ось такий подарунок ми вирішили зробити цьому колективу саме сьогодні. Отже, «Житограй» сьогодні спілкується і співає для вас, шановні мешканці Черкащини. А поки що я хочу вам представити ще наших гостей. Поруч зі мною Роман Петрович Буданцев, депутат Черкаської обласної ради. Він є депутатом саме від Чорнобаївщини. Про цей колектив знає не щуток, тому саме сьогодні ми запросили і Романа Петровича. До нас сьогодні завітали і Людмила Павлик, вона є учасницею хору, і Віталій Мумут, він староста хору, тобто такий керівник до певної міри, адміністратор хору, і, звісно, голова районної ради ветеранів. Так, Віталій Михайлович, дуже приємно, що ми маємо таку прекрасну нагоду познайомити всіх наших мешканців Черкащини з цим чудовим колективом. І, власне, давайте для початку поспілкуємося і з'ясуємо взагалі про те, як саме Чорнобай опікується про свої художні колективи. Тому певна річ, Алла Олексіївна, перше питання до вас. Час складний, і здавалося б, що, власне, в першу чергу маємо піклуватися про хліб, але ви не забуваєте і про пісню. Так, звичайно. Я хочу сказати, що Чорнобаївська селищна рада і депутатський корпус переймаються не тільки проблемами благоустрою селища, ремонтом доріг, соціально-економічним розвитком, а й станом культури, розвитку культури в територіальній громаді. Хотілося б сказати, що у нас в селищному будинку культури працює хореографічний колектив «Мальви» і діє наш народний аматорський хор ветеранів праці «Житограй». Власне, іменинники наші, яких ми так сьогодні і запросили. Так, так, власне, іменинники. Ну, хотіла б сказати, що вони, учасники хору, є постійними учасниками всіх наших селищних заходів і не тільки. Вони беруть активну участь у фестивалях, різноманітних конкурсах. Звітний концерт свій був у них проведений уже в цьому році, по-моєму. Тому хотіла б сказати, що і селищна рада допомагає хору, ну і хор теж завжди підтримує селищну раду в любих заходах, які ми проводимо. Вони є активними учасниками і свята селища. От на одному з таких, коли ми проводили свято селища, мабуть, 2 роки назад, відбулося і знайомство саме Романа Петровича Буданцева із учасниками цього хорового колективу. Давайте тепер поспілкуємося з Романом Петровичем. Романе Петровичу, чому ви звернули увагу на цей колектив? Ну, як сказали, що 2 роки назад я зустрічався з колективом і, як кажуть, з першого погляду був влюблений в них. Мені приємно, що від цього молодого колективу, як ви бачите, я отримую масу енергії і вважаю своїм долгом їм допомогти, якщо є, у мене є можливість, і допомагаю їм, і просто отримую удовольствие від спілкування з ними. Я думаю, що це взагалі-то нормальна ситуація, тому що ми всі виросли на народних піснях, так? Нам всім приємно чути ці пісні, і ви не є виключенням. Я думаю, що це дуже нормально і правильно, що ви звертаєте увагу не тільки на стан вікон там у спортивному комплексі і так далі, про школу, як ви розповідали, а все-таки у вас доходять руки і до таких колективів. Спасибі вам за це. Ну і нарешті наш колектив. Пане Людмило, скажіть, будь ласка, певна річ, ви знаєте історію цього колективу. Якщо можна, звісно, що так. Кілька слів про те, чому колектив, власне, тільки 4 роки як хор ветеранської праці, коли він створився взагалі. Одним словом, все про «Житограй». Спочатку це був самодіяльний народний хор «Джерела» при районному будинку культури. Ми виступали на столичній сцені, на обласній,
під час урочистостей в Коневі, під час святкування ювілею Богдана Хмельницького в Чигирині, звісно ж, у селах свого району, на районній сцені, у сусідніх районах. Треба сказати, що українською піснею чарувалися і за кордоном, коли ми були там під час подорожей у Польщі, у Болгарії і в Румунії. То у вас навіть міжнародні такі гастролі траплялися? Звісно, що так. А в 2014 році реорганізувався новий хор. Хор ветеранів праці. Сьогодні ми у вас у студії. Наш художній керівник Василь Микитович Нестеренко. Він заслужений працівник культури. Він людина високої професійної майстерності і від нас, звісно ж, того вимагає. Колись у нашому класі був лозунг: хор – це багато щасливих людей разом. То це про нас. Ми не тільки хор, ми дружний колектив. Ми допомагаємо один одному в лиху годину, радіємо радощами. І хоч давно посивіли вже скроні, ми у пісні, в одвічнім полоні, вона птахом до неба зліта, бо співає душа молода. Ну, те, що душа молода, і Роман Петрович помітив, так, незважаючи на те, що вік учасників хору, ну, скажімо так, солідний, але от така молодеча енергія і такий запал я навіть тут в студії відчуваю. І це ми ще не чули, як хор співає. Віталію Михайловичу, до вас хочу звернутися. Ну, ви як староста, адміністратор, такий організатор, можна сказати, всіх заходів. Скажіть, будь ласка, чи не складно збирати людей на репетиції, от на концерти? Як вам це вдається? Якими стимулами ви їх запрошуєте? Ви знаєте, мабуть, у нашого колективу єдиний стимул – це зібратися і разом поспілкуватися. У мене такої проблеми немає, щоб десь хтось колись запізнився, не прийшов. Чорнобай – досить таке чимале селище. І деяким людям доходиться добиратися 4-5 кілометрів. Рідко, коли в негоду… До хорового класу, до хорового класу. Рідко, коли там прийдеться послати машину в сусіднє село, у нас і таке є. А так, в основному, самі. Дітки підвозять, велосипедом, коли погода, пішком, в негоду, в будь-який час. Нам навіть усі зазвичай, це дійсно єдина дружна сім'я. От, кажуть, ну, у нас бувають канікули. Ну, швидше вони закінчувалися. Я так хочеться один одного побачити, поспілкуватися, порадіти успіхам, допомогти, коли є з невдачами. У нас це дійсно поставлено не старостою, не кинуть іншим. Це поставлено оцими людськими, гарячими серцями, які це перед нами знаходяться. Дійсно, я можу про кожного казати, це мій товариш, чи моя подруга. Це дійсно правда. Рідні ставляться до цього з розумінням, що є ще один центр такий уваги, да? Для кожного. Ну, для думаю, що в них, да, а у мене тут дружина є. А, ну то ви найкраще всіх влаштувалися. У нас сім'я Толошних є, сім'я Нестеренків. Ну, а решта, думаю, з розумінням відносяться. Чоловіки жінок відпускають, а жінки чоловіків. Дякую. Давайте тепер звернемося до учасників хору, які теж знаходяться у нас тут у студії. Скажіть, будь ласка, а може хтось сказати, що приваблює взагалі в цей непростий, дійсно складний час? Що заставляє отак кожного вечора, коли є репетиція, за кілька кілометрів поспішати у цей хоровий клас? Хтось розкриє такий секрет? Будь ласка. Ну, я хотів би сказати, чому привлікає до мене хор. По-перше, що я із 1956 року перший раз, будучи в п'ятому класі, вийшов на сцену і співав пісню «Орльонок». Мабуть, цю пісню всі знають. Так. З того часу я пов'язаний із піснею. І для мене пісня і моє життя – це, вроді б то, вишиванка. Переплітаються чорні і червоними нитками. Тому і в ці года, коли почали ми організовувати оцей хор, в смислі, в тому плані, що почали ходити у хор, то, звичайно, я не міг бути в стороні. Я дуже вдячний, що мене запросили в цей хор. І я вдячний цим людям, які мене оточують в цьому хору, тому що ми один без одного не розлий вода, будемо так говорити. Тому що всіх нас об'єднує одне – це любов до пісні, любов до нашого рідного краю.
Дякую вам, дякую. Алло, Олексіївно, хочу до вас ще звернутися. Скажіть, будь ласка, дуже приємно дивитися, що ваші хористи в красивих костюмах, у гарному настрої. І начебто і не такі тяжкі часи ми переживаємо, отак от можна подумати, дивлячись на них. І я так розумію, що усе в них в порядку. Як вдається вирішувати оці проблеми? Можливо, запорука в тому, що є така тісна співпраця між депутатським корпусом і міським, і селища, і району, і області? Чи, можливо, є якісь інші секрети? Ні, так, звичайно. Я, якщо не помиляюся, то костюми, які зараз одягнуті, в які зараз одягнуті учасники хору, це були куплені за кошти селищної ради, виділялись кошти. От, коли вони звертаються, звичайно, ми стараємося, і депутати з розумінням відносяться до цього питання, і стараємося допомагати. Але велику частку допомоги також і Роман Петрович. А що це за дивна історія з баяном Романа Петровича? Мені розповідали навіть люди, які не співають у хорі. Можливо, ви трошки секрет розкриєте? При першому знайомстві з хором я обіцяв, що буду допомагати їм. Хор, видимо, хотів, може бути, перевірити, наскільки я держу слово. Депутат тримає слово, так. Попросили, сказали, що у них нету баяна. Я нашел его, приобрел, и поверьте, что общение с этими людьми не измеряется деньгами. Мог я за деньги привести сейчас этих людей, чтобы они такие говорили слова? Я думаю, это невозможно. И поверьте, я получаю удовольствие от того, что могу хоть чем-то помочь. И если можно купить баян, и у меня хватает средств купить, я покупаю, я от этого получаю удовольствие. Спасибо им за эту возможность, что я могу им предоставить такое. Тобто, я так розумію, що така співпраця, вона двостороння, так? Да. І ви отримуєте певну толику таких позитивних емоцій, ну, а в колективі баян залишився, правильно я кажу? Як баян? Нормально грає? Да, нормально, так. Користуючись нагодою, можете ще до депутата звернутися і сказати, чого вам ще не вистачає. Я думаю, що при всій області він знову ж таки буде вимушений тримати слово. Вони не зробляться вас. У нас такі отношення, повірте, як депутата і виборців. То ви беріть Романа Петровича в колектив, будете гастролювати разом, я думаю, що... А я сподіваюся, що я вже часть колективу. Так, так. А можна мені сказати свою заповітну мрію? Нашу заповітну мрію. Давайте, давайте. От якраз нагода. Ми хочемо, що, можливо, і наша передача посприяє цьому, і Богдан Петрович. Ми ще хочемо попасти на столичну сцену. Романе Петровичу, зрозуміло, так? Яка висока планка стоїть? Ну, будемо відслідковувати ситуацію. Мається на увазі передача «Фольк-музік». Чи інші якісь фольклорні передачі. Я думаю, що... Така наміри такі амбітні, але я думаю, що вони цілком і реальні, і можна їх реалізувати і здійснити. Будемо слідкувати за ситуацією, так, Романе Петровичу? Прийдеться, так. Хочу звернутися ще ось до цієї трибуни. Скажіть, будь ласка, а із вас хтось щось скаже? Що таке Житограй у вашому житті? От таке просте питання. Будь ласка. Житограй у нашому житті – все. Ми всі... Зібралися однодумці, ми любимо пісню. Я, наприклад, співаю в хорі вже більше 50 років. Мене називають Аксакалом, і ще є в нас Григорій Євген. Берегиня, я б сказала, а то Аксакал – це вже так зовсім серйозно. Григорій Євгенович Вовк. Ми тут самі старші і по віку, і по стажу в хоровому колективі. І зібралися ми завдяки нашому голові селищному. Ми довго ходили, бо після того, як ми вийшли на пенсію, ми залишили колектив, молодь прийшла. А ми ходили до них і просилися, щоб ми все-таки об'єдналися і співали далі. І ми дуже вдячні їм, що вони це зробили. Вдячні ми і нашому депутату за те, що нас так гарно підтримує у всіх наших справах. І ми, скільки в нас ще буде сил, ми будемо віддавати пісню своїм землякам. І якщо можна буде десь і вище, то і вище.
Тобто ви згодні на гастролі, так? Ми згідні на гастролі. Добре, добре. Будемо намагатися реалізувати ваші плани. Дякуємо. Власне, знаєте, відкривають тому, хто стукає. Тому не будемо зупинятися. А хтось мені скаже про репертуар. Як вибираєте репертуар? Як вирішуєте, які пісні будете виконувати? Чи у вас і тут панує демократія? Чи є якийсь до певної міри диктат від Василя Нестеренка? Хто скаже по репертуару? Будь ласка, будь-хто. У нас демократія, як я вже сказала. Угу. Про цей колектив хочеться дуже багато сказати, хороших слів, розумієте. Але ж хочеться залишити час і на пісні. Я очолюю цей колектив, оновлений колектив. Сьогодні, до речі, ювілей, 4 роки, сьогодні 8 лютого 2014 року, оцей колектив, оновлений колектив, почав збиратись і ми почали співати. Коли почав цей хор організовуватися, мені сказали, що там люди, знаєте, різного віку, там, як кажуть, там ви будете просто зберетесь там 2-3 рази на місяць, от, поспіваєте з ними, граєте, як кажуть, розумієте. Але ж коли ми почали збиратись, я побачив, що з цього колектива можна зробити дуже чудовий колектив, розумієте? Я побачив, що зібрались люди не просто, щоб а тут люди зібрались, здібні люди. Вони раніше багато співали в різних колективах. Я побачив, що тут можна працювати, розумієте? І ми за такий, для хора це термін 4 роки, це невеликий термін, розумієте? Але ми за цей час зробили дуже велику програму, яку можна на два великих концерти розділити, розумієте? В нашому репертуарі, звичайно, пісні «Фундамент» – це народна пісня, звичайно. От, пісні різних авторів наших, українських авторів. От, ну, і в програмі, звичайно, є і багато моїх творів. Ми за цей час, можна сказати, що ми багато виступали. Щорічно нас запрошують на фестиваль ветеранських колективів у місто Ватутіно. От, ми там щорічно виступаємо, маємо подяки. От, виступали ми на районних, на місцях. Звичайно, в Черкасах виступали. Ми приймали участь у творчому звіті району в Черкаській філармонії. В Чигирині ми виступали, це на козацькому святі Покровій. Ну і так на місці ми в районі дуже часто виступаємо, практично приймаємо участь в усіх культурно-мистецьких подіях. Дякуємо. Дякуємо. І зараз ще можна багато сказати, але я хочу продовжити свою розмову піснями. Зараз у нас буде така чудова нагода у вас поспівати, у нас вас послухати. От. Але я хотіла ще б звернутися до наших гостей, які тут поруч зі мною знаходяться. Пані Людмила Павлик вже озвучила свою мрію. Так? Це наша спільна мрія. Ваша спільна мрія, нехай вона здійсниться. Віталій Михайлович, а про що мрієте ви, як староста цього колективу? Це і не мрія, а побажання, тому дуже серйозне. На жаль, ми вже понесли втрати в нашому хоровому колективі. Пішли деякі вже за межу вічності. Хотіло, щоб ці всі люди, які сидять переді мною, перед вами, ще довго дожили і радували піснею всіх оточуючих біля себе. Це моя, мабуть, найбільша мрія. Усім, друзі мої, життя довго-довго, здоров'я міцного-міцного. Я сподіваюся, що ми ще багато разів будемо зустрічатися в цій студії і в такому ж самому складі. Хай так буде. Я хотіла б звернутися до Алли Олексіївни. Алла Олексіївна, маєте таку приємну нагоду у день, скажімо, такого невеличкого, ювілеєм його не можна назвати, а от такого невеличкого періоду життя і діяльності цього колективу, маєте нагоду сказати їм кілька слів. І, будь ласка, зробіть це. Добре, дякую. Шановні, дорогі учасники хорового колективу,
Ви знаєте, я думаю, і відчуваєте, як я вас особисто шаную і люблю. Я вас в шутку інколи називаю старички-розбойнички. Я знаю, що в цьому колективі беруть участь колишні керівники серйозних організацій, підприємств селища. Ви знаєте, що я беру із вас приклад. Ви для мене великі авторитети, тому що вашій енергії, вашій активній життєвій позиції, я думаю, можна тільки лише позаздрити. Тому дійсно щиро, щиро-прищиро дякую вам за те, що ви відвідуєте цей хор, за те, що радуєте нас своїм мистецтвом. І бажаю, звичайно, перш за все вам міцного-міцного здоров'я, родинного затишку і миру всім нам. Дякую, дякую. Я думаю, приємно чути колективу такі слова. І я думаю, що з таким керівництвом у вас велике майбутнє попереду. Романе Петровичу, дякуємо і вам за те, що ви за такими щоденними, можливо, рутинними депутатськими справами не забуваєте про людей. Тому що люди – це, власне, основне. Це ті люди, які делегували вам такі повноваження представляти їх інтереси в обласній раді. І я думаю, що от така співпраця, вона і в них вселяє надію, що все в нас у державі буде добре. Що б ви сказали колективу в день їхнього народження? Я хотів би пожелати, звісно, дай Бог здоров'я вам крепкого і успіху во всьому, що ви пожелаєте. А я зроблю всі зусилля, які можу, щоб достигнули ви той цілі, яку ви там собі наметили. І повірте, це наша ціль, не тільки ваша, це наша ціль. І для мене буде діло честі зробити все так, як ви вважаєте нужним. І хотів би вам сказати такі слова, що це я у вас працюю, а не може бути по-другому. Ви мене вибрали, а я працюю у вас. Так що... Дуже приємно, коли такий депутат, правда? Дуже. Я дякую всім учасникам нашої розмови. На щастя, ми маємо ще час для того, щоб насолодитися творчістю народного аматорського хору ветеранів в праці «Житограй», який, нагадую, прибув до населища міського типу Чорнобай. І приємної вам нагоди і задоволення від почутого, від побаченого і від майстерності цього колективу. Так замечательно совпало, что день рождения вашего хора и ваше день рождения совпали. Я поздравляю вас с юбилеем, желаю вам долгих лет жизни и спасибо вам за все. Спасибо. Шановний Романе Петровичу, ми вдячні вам за ту спонсорську допомогу, яку ви нам надаєте, за сприяння в розповсюдженні українських народних пісень і пісень композиторів сучасності. Дозвольте вам вручити наш звіт Буданцеву Роману Петровичу від народного аматорського хорового колективу «Житограй» Чорнобаївської селищної ради. Звичайно, це запись зроблена 16 грудня 2016 року, коли в нас був звітний концерт. І спасибі вам ще раз велике за вашу допомогу. Вам спасибо. Я розумію, що тепер мені його потрібно зробити платиновим, так? Можна. Ну, це буде аванс на Київ. Все, обіцяю. А з Києва то й ми теж вам зробимо платиновим. Спасибо, дякую вам за все. Воспевает душа молодая.
Я люблю тепло твоїх стежин, де в саді дні провасні велася. Серце вріз і древні чигири, і священний закуток караса. І вибитна Каланівська правда, свобода заря для нас повинне. Піснею любові і добра розмай твоїм долин, де в боях солдатська кров лилася. Жар червоних корсунських калин та й моєї доблесті покрав. Край навіки закатався, берегти і древні чигирин, і священний закуток Тараса. Oh!
весною він дивився на ярину, на щедрість клі боробського достатку. Не про голосуй маленькому за гернятку.
стоїть гора високая, попід горою гай-гай. Вернеться.
сонця схід.